Скасувати закон про судову реформу, ухвалений напередодні, хочуть депутати від «Самопомочі». У парламенті зареєстрували відповідний проєкт. Згідно зі змінами до Кримінального кодексу, у слідчих є лише півроку для того, щоб передати справу до суду. Дехто з депутатів каже, це дасть змогу злочинцям уникнути покарання, адже часу на розслідування може не вистачити. Олексій Гоман докладніше. Це липневе засідання регламентного комітету Верховної Ради. Парламентарі вирішують, чи позбавляти недоторканності депутата від радикальної партії Андрія Лозового. Генпрокуратура звинувачує нардепа в ухиленні від сплати податків. Тоді зняти недоторканність з Лозового колеги так і не погодилися. Через два місяці Лозовий вносить до законопроекту, який стосується судової реформи, поправку. Пропонує зменшити термін, відведений на розслідування кримінальних справ з дозволених 15 років до 6 місяців. Тобто, якщо слідчі за півроку не встигнуть зібрати достатньо доказів для того, щоб вручити підозру, справу закриють. Учора парламентарі ухвалили поправку і внесли зміни до Кримінального кодексу. Лозового підтримують колеги, зокрема Сергій Рибалка, якого Генпрокуратура підозрювала у виведенні коштів за кордон через офшори. Одна правка Андрія Лозового направлена на те, щоб звичайні громадяни були захищені, і щоб не було своєвілля правоохоронних органів. Є чіткий термін. Якщо він пройшов, питань нема. У фракції «Самопоміч» через поправку Лозового вимагають скасувати закон про судову реформу. Не зможе жоден слідчий за два місяці після оголошення підозри передати справу в суд. Експертизи в Україні тривають по кілька місяців. Фактично, вчора клептократична більшість дала подарунок всім корупціонерам нинішнім і майбутнім. Їх неможливо буде розслідувати. Їхні дії неможливо буде кваліфікувати як злочин. У фракції «Блоку Петра Порошенка» думки розділилися. Нардеп Борислав Розенблат, якого Генпрокуратура звинувачує в хабарі на суму 200 тисяч доларів, каже, поправки мають зменшити тиск правоохоронців. Дуже сьогодні багато взагалі відкрито кримінальних справ по відношенню до тих чи інших людей. І замість того, щоб їм займатися розслідуванням, люди просто на гачку висять і постійно, знаєте, під якимось там тиском, впливом слідчих органів. Тому я вважаю, в принципі, обмеження повинно бути, але дійсно для слідства є всі можливості на протязі року, а там може навіть і півтора року розслідувати ту чи іншу справу. А от нардеп Мустафа Найєм вважає, прийняття поправок призведе до закриття гучних справ, на розслідування яких потрібен час. Ці правки фактично амністували все оточення Віктора Януковича і всіх тих людей, які причетні до хабарництва, до вбивств і до розстрілів на Майдані. Тому що ці всі справи не розкриті досі. Це те, що зробив конкретно Андрій Лозовий разом зі своїм колегою Олегом Ляшко. Адвокат Микола Хахула, який понад 10 років займається кримінальними справами, каже, якщо слідчі матимуть конкретно визначений час для вручення підозри, то люди зможуть контролювати перебіг справи. Утім, через завантаження слідчих якість такого розслідування може погіршитися. Люди хоча б якось зможуть контролювати оцей фактовий срок до моменту пред'явлення особи підозру особі. То, що раніше цей момент проконтролювати, якимось чином заставити слідчого вчиняти процесуальні обов'язки і дії, було дуже важко. Це ставить в якісь рамки наших слідчих, вони, надіюсь, будуть більше виконувати свої обов'язки, передбачені КПК. З іншої сторони, звичайно, це може негативно вплинути на якість їхньої роботи. Із вимогою скасувати поправку виступив і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Тепер закон про судову реформу зі змінами до Кримінального кодексу має розглянути президент. Олексій Гоман, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.